отже, гумористична інсценівка від подружжя Андрусеньки. Уявіть, лікар після 7 років дистанційного навчання. Відчинено. Добрий день. Добрий день. Лікаря викликали? Викликав. Хто хворий? Я хворий. Ой, як добре. Що ж тут добре? Чоловік, прикмета у нас така. Якщо перший хворий чоловік, то це на щастя. Як я рада, я страшенно рада. Так? Да. Я теж радий. Страшенно. Так, хворий. На що жалієтесь? Знаєте, лікарю, щось у боці колить. Серце. Серце? Серце все ж таки, вибачте, тут. Ой, серце, серце, ми ж проходили. Серце це не годинник. Що ж нас тут болить? Ну, я думаю... Може, вас кусив хто? Хто? Ну, я не знаю, хто у вас тут є. Та ні, лікарю, в мене нікого немає. А може ви ж все ж таки мене послухаєте? Звичайно, звичайно, послухайте, да, звичайно. Слухаю вас. Та ні, ну я мав на увазі фонендоскопу. Чим? Ну у вас повинна така штучка бути з резиновими трубочками. Та добре, знайдемо, час, знайдемо. Десь вона у мене є, десь вона. Тоді точно Бога немає.